у середмісті Черкас на штучному озері комунального підприємства «Черкасиводоканал» вже кілька років поспіль селяться дикі качки. Раніше озеро використовували як фонтан, але з появою щорічних гостей обладнання прибрали і побудували на його місці будиночок для качок. Там пернаті почали відкладати яйця і виводити потомство. Цьогоріч вже традиційно на озері з'явилися маленькі каченята. Їх помітили працівники водоканалу у понеділок. Скільки каченят нарахували? Чому качки обрали штучне озеро, а не Дніпро? Запитаємо нашу колегу Вікторію Скубацьку. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку! Доброго ранку, Вікторія! Доброго ранку. Так, ми якраз біля цього озера, яке от щорічно качки обирають для свого проживання. Поруч зі мною Валерій Власюк, він опікується цими качечками. Скажи, будь ласка, все ж таки, цього року, коли прилетіли качечки, і от чому, як ви думаєте, вони оселяються саме ось на озері Черкасиводоканал? В кінці березня ми вперше побачили тут качок. І качки, ми так думаємо, що з попереднього виводку прилетіли сюди, тому що вони вже прилітають п'ятий рік поспіль і виводять малечі. Скільки цього року народилося каченят? Ну, наше підприємство поповнилось 12 пернатими в цьому році. І це дуже радує всіх нас. Скажіть, будь ласка, от ваші працівники, вони щоранку виходять до качечок, підгодовують їх, чи хто ними опікується? Безперечно, кожен ранок приходять наші працівники і приносять їм смаколики. А в обідню перерву тут просто всі, хто вільні від роботи, вони виходять сюди і спілкуються з природою наживу. Скажіть, будь ласка, ще такий момент. Все ж таки, ви не просто так приймаєте в себе тут качечок, вони тут оселяються, ви ще побудували для них хатинку, так? От розкажіть про це. Вперше ми побудували просто тут ставочок такий з фонтаном, але на наступний рік їх облюбували качки, і ми були змушені робити їм благоустрій, щоб їм було тут затишно, і вони прилітали сюди. А чи живуть вони в цій хатинці? Чи як часто там вони там ночують? Чи як це відбувається? 3 дні у нас тільки ці качечки тут поки що на території, а попередні виводки облюбували, і через те у нас хатинка, так ми її робимо кожен рік ремонт, і вони там живуть. Скажіть ще ось такий момент, чи як на вашу думку, чому саме ось обрали озеро водоканалу? Водоканал, у нас тут охоронна зона, санітарна зона свердловин. І паркова зона у нас приблизно 13 гектарів, це центр середмістя, але він не зачіпаний от такою забудовою. Безперечно, вони знайшли тут куточок такий. І нам приємно. Скажіть, от коли, за вашими такими прогнозами, качечки відлетять? Тому що вони ж не зможуть тут постійно бути. З першими морозами качки починають збиратися, гуртуватися тут. І у нас тут буває до 30 качок вже дорослих. І потім ми бачимо, що десь середина жовтня вже вони нас покидають. І ми тоді чистимо ставок свій і готуємо на наступний рік. Я знаю, що качки ще й надихають ваших працівників, так? Розкажіть про це. Безперечно. Приходять люди, релаксують тут в обідню перерву, і тут з'являються навіть такі поетичні рядки, як «Вежа Шухова», «Весну слухала». Ну, віршовані рядки є у нас і на сайті, ми часто друкуємо. Тобто і ви написали вірш про качечок. Ти теж присвятили їм вірш. Не так, ви на сайті почитаєте його. Так, добре, дякую вам величезно. Ось, ну що ж, черкаси мають таку можливість, точніше, навіть от, і черкащани, і працівники водоканалу помилуватися качечками. Тож я сподіваюся, що морози наступлять не так швидко, і вас і в нас у всіх ще буде можливість помилуватися ними. Неодмінно. Дякуємо Вікторії Скубацькій. Вона розповідала про качечок і каченят, які оселилися у середмісті Черкас на підприємстві «Черкасиводоканал» на штучному озері, де раніше був фонтан, а тепер повністю окупували його качки для свого життя. Теж непогана альтернатива, якщо чесно.